Будемо зараз говорити з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, вітаю. Так, вітаю, я вас, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, ви завжди тримаєте руку на пульсі подій на тимчасово окупованій території Запоріжжя, і не тільки Запоріжжя. Найсвіжіші тенденції, що там відбувається з загарбниками? Ми бачимо тенденцію, що сьогодні п'ятниця, можемо подводити такий проміжний підсумок тижня. Бачимо тенденцію, що ті окупанти, які приїхали з континентальної Росії, то вони шукають дійсно для себе можливість для порятунку та виїжджають з тимчасової окупації. Так, можна сказати, що зник їхній якийсь там міністр оборони Борис, який приїжджав і начебто намагався налаштувати систему охорони здоров'я. Він поїхав начебто у відпустку, але більш ніж 3 тижнів його немає і говорить, що точно не збирається повертатися. Його заступник звільнилася, і більше про неї ніхто нічого не знає, а вона також була з континентальної Росії. Також ми бачимо, що один з колаборантів, той, який був керівником водоканалу, пішов у довгий відпустку, з'явився на декілька днів, але вже є інформація, що підготував для себе місце для втечі безпосередньо в Москві, для себе та своєї сім'ї, вже роздає речі зі свого будинку по своїм родичам в Мелітополі, тому що не збирається залишатись. І також є приклад, коли сім'ї своїх дітей намагаються відправляти до європейських країн. Але тут для колаборантів буде така зовсім недобра звістка, тому що сьогодні вже разом з правоохоронними структурами ми працюємо для того, щоб і родичі колаборантів не відчували себе комфортно в демократичних країнах та в європейських державах. Тож і точно їм не буде там солодко, і вони не зможуть себе відчувати. Тож бачимо тенденцію, що колаборанти та окупанти, які приїхали з континентальної Росії, вони вже потроху починають виїжджати з тимчасової окупації. Ну, але разом з тим, я бачу все більше повідомлень про те, що росіяни намагаються насильно паспортизувати уже навіть дітей віком від 14 років, погрожуючи батькам, які відмовляються від такої паспортизації, позбавленням батьківських прав. Якісь такі факти уже є у вас? Ну, про те, що вони хочуть позбавити батьківських прав, вони говорять останні півроку в тимчасовій окупації. Це для них як такий один з основних способів залякування в цілому батьків. Вони спочатку говорили про те, що будуть лишати батьківських прав, коли дітей не ходять в окупаційні школи. Потім вони почали говорити, якщо не будуть відпускати їх на фейкові канікули до Росії, до Краснодарського краю, до Ростову, також будуть лишати батьківських прав. Потім ми бачили декілька прикладів депортації батьків, якщо знаходили, що діти навчаються за українською програмою в наших школах онлайн. Наразі ж вони дійсно посилюють паспортизацію. Навіть наші мешканці, які знаходяться в тимчасовій окупації, називаються агонією. Тому що дійсно навіть дітей від 14 років вони не лише намагаються паспортизувати, а й одразу ставити на обліку фейковий військкомат. Тобто вони бачать в наших дітях громадян Росії, яких вони... 14-річних дітей ставлять на обліку військкомат? Ставлять на обліку військкомат. Тобто вони намагаються їх не лише паспортизувати, а й в майбутньому хочуть бачити їх в складі своєї РФської армії. І насамперед це зараз йде і підготовка до цього, тому що вони ж створили величезну кількість своїх фейкових організацій, начебто різних, але ці вони про одне. Наприклад, Юнармія, Юхмолодий, Пул Першого. І всі ці організації саме про військовий рух. І діти мають 100% вступати до цих організацій. Тож не лише паспортизація, постановка на обліку військкомат, а й вступ до цих фейкових організацій, де дітей змушують носити форму, де дітей змушують проходити навчання військової підготовки та першої медичної підготовки. Тож сьогодні я можу підрозумівати, що на дітях чиниться чи не найбільший терор в тимчасово окупованих територіях. Ну, очевидно, що це посилюється напередодні тотемного для росіян дня 9 травня. Вони якось готуються це відзначати? Бо в більшості регіонів російських починають скасовувати паради, присвячені до цього дня. Гауляйтер Балицький відмінив святкування, він відмінив і цей їхній громогласний безсмертний полк на тимчасово окупованій території. Мало того, з вчорашнього дня ввів і
сухий закон аж до серпня місяця. Тож 3 місяці повністю сухий закон на території тимчасово окупованої Запорізької області без права продажу алкоголю в роздрібній та оптовій торгівлі. Тож намагаються таким чином контролювати. Але з іншого боку, повертаючись до теми дітей, Іване, я хочу уточнити, перепрошую, це заборона, сухий закон на території тимчасово окупованого Запоріжжя. Це ж чому? Є розуміння, це російські солдати так багато п'ють там, чи що? Так, звичайно, це через те, що масово приїжджаючи мобіки, масово приїжджаючи кадирівці і так далі, першим ділом, що роблять, це скупають масово алкоголь в наших магазинах на тимчасово окупованій території. І тому і заборона є. Але ж, повертаючись до 9 травня, сьогодні вони масово змушують дітей, роблять з ними фотографії в своїх пропагандистських засобах масової інформації з портретами військових, ну, таких суто в радянських традиціях, як вони це завжди робили. Тож святкування 9 травня не будуть, але на дітях знущаються в частині підготовки 9 травня вже зараз. От ви починали наше спілкування з того, що росіяни з континентальної Росії тікають потихеньку. Ну, а в українських громадян, які би нарешті хотіли виїхати з тимчасово окупованої території Запоріжжя, є така можливість іще примарна, бодай? Вона є, але ж вона ускладнюється щодня. Ми бачимо, що виїхати з тимчасової окупації складніше і складніше. Пункт перепуску, який знаходиться між тимчасово окупованою Запорізькою областю та Кримом, він перевантажений, тож там очікування може бути і добу. Що цікаво, він і перевантажений як з Криму, і мешканці Криму намагаються виїжджати через сухопутний коридор, через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. Тож мешканці з Криму також масово намагаються виїжджати. Навіть ми бачимо, що і гауляйтер Балицький, і гауляйтер-злочинець Аксьонов звертаються до ФСБ з проханням посилити перепуск і кількість перепускних пунктів для того, щоб надати можливість мешканцям Криму виїхати. Тож сьогодні не лише через тимчасово окупований Крим, а й через ДНР мешканці Криму, Запорізької області, Херсонської області намагаються масово виїжджати. І ми бачимо, що це за останній місяць це тисячі людей, які втікають з тимчасової окупації, тому що всі чітко розуміють, що те, що говорить ворог в пропаганді і плани наших ЗСУ, це зовсім різні речі. Ну, але, наскільки я розумію, то не просто ускладнено виїзд з тимчасово окупованої території, а навіть в межах цієї території ускладнене пересування між населеними пунктами через постійні якісь загорожі. Можете це підтвердити? Мало того, що ускладнено, воно, можна сказати, заблоковане. Тому що для переміщення ти маєш отримати перепуску, для отримання перепуску ти маєш отримати паспорт РФІ. Тож сьогодні поїхати з Мелітополя до Бердянська, ти маєш отримати або паспорт, або подати заявку на паспорт, з тим документом прийти отримати перепуску і з цією перепускою тоді пересуватись. Або в тебе має бути прописка того населеного пункту, куди ти їдеш. Але і на блокпосту, на в'їзді або просто по дорозі тебе можуть зупинити, обшукати, забрати твій телефон, обшукати його. Кількість блокпостів за останній тиждень стала більшою десь в 1,5 рази. Зрозуміло. І тотальні обшуки на всіх блокпостах. Дякую, Іване, що знайшли можливість розповісти оце все. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.